Віталій Владковський займається гончарством близько 30 років. Каже, опісля повномасштабного вторгнення не міг більше залишатися в тилу, тож вступив до лав місцевої територіальної оборони. Згодом пішов захищати Україну у складі важкокулеметного взводу 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Для мене це взагалі спеціальність абсолютно нова. Це для художника бути кулеметником, це воно дещо різне. І тепер ми були на різних місцях. Це все під Донецьком, це все Бахмутський напрямок. Отримавши поранення, Віталій повернувся до Івано-Франківська на реабілітацію, але додає, його побратими мають чимало потреб. Тож він вирішив організувати виставку, щоб зібрати гроші. Виставив на ній ті власні вироби, які створив ще до війни, каже Віталій Владковський. Нам показує роботу, над якою працював під час реабілітації у Івано-Франківську. Ця робота, я так зобразив москаля, коли вже було вторгнення, але я ще був тут. Вона сама про себе говорить. Ми озброєні, ми веселі, і ми його осідлаємо, цього москаля. Для благодійного продажу свої керамічні вироби надіслали близько 15 учасників громадської організації «Не святі горшки ліплять» з різних міст України, каже голова цієї організації Уляна Джигренюк. Гончарі з Нікополя Ірина і Антон Бикові. Вони прислали Віталію 5 горняток із запискою, що не вибачаються, що так мало, тому що вони насправді живуть під обстрілами, і кожен день для них це складно. Але вони знайшли можливість надіслати сюди роботи, і щоб підтримати Віталія. До розпису гончарних робіт чоловіка долучилася й дружина Оксана Владковська. На виставці є 3 роботи, які розфарбувала власноруч. Каже, після 24 лютого знала, що чоловік не залишиться в тилу. Цю роботу розпис робила я. Чому яблучка? Не знаю, то якийсь такий ніжний жіночий орнамент, такий домашній. Віталій, напевно, більше любить працювати в самоті, щоб його не турбували. Завжди присутня музика в його житті. Він теж робить барабани, музичні інструменти. Директорка краєзнавчого музею Галина Беднарчик каже, після 24 лютого вони долучаються до усіх благодійних акцій, де збирають гроші на потреби Збройних сил України. Зараз ми кожну другу практичну виставку проводимо на благодійних основах. Тому я вважаю, що це потрібно робити, бо кожен з нас має вести свій фронт боротьби, а ми його ведемо на культурному фронті, таким чином допомагаючи армії. Благодійна виставка «Продаж мистецтва заради життя» експонуватиметься у Івано-Франківському краєзнавчому музеї до 30 жовтня. Ілона Шевченко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.